прямому ефірі новини. Вітаю вас в цій студії. Разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. Пожежу на Калинівському арсеналі загасили о 15:15. Жителі села Морозівка Погребищенського району вийшли на протест проти орендаря їхніх паїв. У Вінниці змагалися пожежники зі всієї України. Переміщали порох, і він вибухнув, а вже від цього загорілася трава. Таку причину пожежі на Калинівському арсеналі озвучив командир частини Микола Батюк. Повністю загорання на території складів загасили о 15:15. Життю місцевих та військовослужбовців нічого не загрожує, тому евакуації не проводили, розповіла речниця надзвичайників області Юлія Каменюк. З подробицями Івана Дзвінська. Опівдні біля військового арсеналу чергують патрульні. Вони регулюють рух. Немає зміни руху, немає стандартного, забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Можливо, якісь навчання, нічого не можу сказати, не знаю. На території арсеналу журналістів не пропускають. Підійдіть, будь ласка, на проїжджий час, зараз будуть машини їхати, пожежі, будете заважати, без коментарів. Ці фото опублікував Генштаб. На території арсеналу об 11:15 сталося загорання. Площа менше гектара. Усього пролунало близько 10 вибухів, говорить начальник обласної поліції Юрій Педос. Буде проводитись відповідне розслідування відповідними службами і будуть розглядатися версії, як виникла пожежа на арсеналі. Пожежу локалізували за менш ніж 2 години, каже Педос. Місцевому населенню нічого не загрожує. Дітей зі шкіл та садочків вивезли автобусами додому, розповів голова Калинівської ОТГ Анатолій Шамалюк. За кількасот метрів від арсеналу 16 житлових будинків. Олег Музика перші вибухи, каже, почув близько 12-ї. Всі тут на місці стоїмо. Що я, що жінка. Жінка дзвонить звідти, батьки дзвонять звідти, друзі дзвонять звідти. Машина по готові стоїть там до. За углом. Сім'я зараз в Калинівці. Жінка і дитина з школи забрали тут до батьків. Я просто жду. Речі зібрані. Ми не переживаємо. Все нормально. Говорити з кореспондентами Суспільного погодилися не всі. Я ні, і вам не советую. Не болтайте тут під ногами, ребята. За 2 години, як пожежу загасили, на брифінг вийшов командир частини. Каже, вибухнули не боєприпаси, а порох. Це ті, що були 2 роки назад вибухи. Збирають. Залишилось майже 4% всієї технічної території для розмінування. Всі 4% збирали пороха, збирали боєприпаси і звозили боєприпаси окремо, пороха окремо. Під час переміщення порохів силами розмінування произошло возгорання даних порохів. Потім почала горіти трава. Справу розслідує військова прокуратура Вінницького гарнізону. Стаття – недбале ставлення до військової служби. Передбачає від 5 до 7 років позбавлення волі. Є у нас є покази, що відбувалося. Це не зашкодить досудовому розслідуванню. Після того, як з'ясують всі обставини справи, її передадуть у Державне бюро розслідувань. Івана Дзвінська, Віталій Бондарєв, Володимир Черніков, Вадим Наумчак, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина. Снаряди на складі Міністерства оборони в Калинівці вже вибухали позаторік і теж у вересні. Жителів Калинівки та найближчих сіл евакуювали. Всього вивезли майже 30 тисяч людей. Нерозірвані снаряди розкидало по дворах. Збитки від втрати боєприпасів сягали не менш як 800 мільйонів доларів. Військова прокуратура тоді кваліфікувала інцидент як диверсію. Винним визнали начальника режимної служби. За те, що пропустив на територію складу сторонніх, йому призначили штраф у 2,5 тисячі гривень. І до інших подій. На акцію протесту вийшли власники паїв у селі Морозівка на Вінниччині. Люди перекрили дорогу до поля і не пускали туди техніку. Хочуть, аби їм підвищили плату за паї. Про це Суспільному розповіла місцева жителька Ольга Данилюк. Додає, питання орендної плати порушували ще в липні. Із Погребищенського району повернулися наші кореспонденти. Дивіться, я спеціально поїхала, забрала додому всі бумаги по паях. Заключили договір на 10 років. З 9 ранку жителі села Морозівка перекрили вхід до тракторного стану. Люди не пропускають на поле техніку, бо хочуть, щоб орендар переглянув плату за паї. На сьогодні 9 341 гривня і 36 копійок – це зовсім нічого. 3 гектари і 40 сотень. Нам обіцяли, і на сьогоднішній день
Вони пропонують нам дозаключити договір, ще кому на рік, кому на два роки. Пропонують уже винагороду, якщо на один рік, то 1000, на два роки 2000. Ми хочемо, щоб доплатили так, як сусіди наші, орендарі, 13 тисяч, нам дали 9300. Хай доплатять нам по 3700. Ну як же ж це так? Ми без роботи сидимо, в нас забрали ферму, ми були на роботі. Тепер ми лишилися без роботи і тепер нам дають 9 тисяч. Можна прожити на рік на 9 тисяч? Ні. За словами працівника товариства «Мир» Івана Бурлачука, сьогодні на полі мали збирати соняшник. Я приїхав, вони, техніка стояла, вже був я пів восьму, тут вже техніка була, а вони тільки поприїжджали. А люди заблокували все. Працівники віддихають? Трошки. Дехто вдихає, дехто майстерні руки. Директор підприємства ТОВ «Мир» Ігор Смаль каже, гроші за паї виплачує згідно з договором оренди землі. Наше підприємство діє строго в межах діючих договорів оренди землі. Договори за оформлені у відповідності до всіх вимог чинного законодавства, які ми не порушуємо жодного пункту. Основне питання проблемне, яке в наших пайщиків викликало незадоволення, це розмір орендної плати. Я вважаю, що це питання потрібно виясняти за столом переговорів, а не от такими протизаконними діями, які вчиняють наші люди, не допускаючи нам здійснювати наші законні вимоги по здійсненню виробничої діяльності. До тракторного стану Смаль викликає поліцію, бо каже, збіжжя треба зібрати, поки погода. Ми приїхали просто для забезпечення публічної безпеки, щоб вас ніхто не ображав. За перешкоджання роботи працівникам сільгосппідприємства директор пише заяву до поліції. Зараз відбирається заява, буде відібране пояснення, складені всі необхідні процесуальні документи. Всі питання будуть тільки в правовому полі вирішуватись, тому що наше завдання якби не допустити конфлікту, розпалу цього конфлікту і забезпечити публічну безпеку безпосередньо на місці. Акція протесту тривала з 9 до 12 години. Зустрітися ще раз тепер уже у приміщенні сільради власники паїв та орендарі домовилися цієї п'ятниці об 11 годині. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Одразу два вінницьких педагоги поїдуть до Харкова на відбірковий етап конкурсу Global Teacher Prize Ukraine. Обидва викладачі інформатики, всього фіналістів 10. Переможець представлятиме Україну на міжнародних змаганнях у Дубаї. За кілька годин до від'їзду з викладачем Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій Сергієм Петровичем поспілкувалася Юля Бараболя. Сергій Петрович – один із 10 педагогів, претендентів на головний приз Global Teacher Prize Ukraine. Він викладає фізику та інформатику у Вінницькому коледжі Національного університету харчових технологій. У Харкові, каже, буде презентувати себе та проводити майстер-класи. Я сподіваюся, що ми дуже багато чого навчимося, будуть проводити різні тренінги з нами, психологи, провідні спеціалісти в галузі освіти. Колеги Сергія Драгановича розповідають, довелося підштовхувати його до участі у конкурсі. Багато досягнень, в нього десь біля десятка інноваційних проєктів, конкурсних проєктів, які вибороли призові місця у грантах. І ці гранти впроваджені, використані на впровадження комп'ютерних технологій в освітній процес. Артем у Вінницькому коледжі Національного університету харчових технологій на 4-му курсі. Юнак здобуває професію техніка електрозв'язку. Розповідає про одну з останніх спільних розробок. Ось Тетріс, ми розробили таку гру, тут у нас є 4 увага гри. Це звичайні гри, які в оригінальному тетрісі у нас використовуються. Сергій Драганович досить на нашому рівні розмовляє зі своїми студентами. Він вміє чітко пояснити. Наприклад, якщо щось тобі не зрозуміло, як це працює, він може чітко пояснити, що це працює за таким принципом, це за таким принципом працює. Сьогодні Сергій Петрович вирушив до Харкова, де відбудеться фінальний етап всеукраїнського конкурсу. Ім'я переможця озвучать 5 жовтня напередодні Дня вчителя. Разом із ним їде ще один вінницький педагог, вчитель інформатики 20-ї Вінницької школи Олег Слушний. Юлія Бараболя, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
Конкурс Global Teacher Prize Ukraine започатковано 2014 року. Його неофіційна назва – Нобелівська премія для вчителів. Переможець відбіркового етапу в Україні отримує 250 тисяч гривень та можливість взяти участь у міжнародному форумі вчителів, що відбуватиметься у березні 2020 року у Дубаї. У Вінниці померла заслужена працівниця освіти і науки, повний кавалер ордену княгині Ольги Лариса Ворона. Їй було 68. Інформацію Суспільному підтвердила співробітниця обласного управління освіти Тетяна Матікубова. Два місяці тому у Лариси Ворони діагностували онкозахворювання. До останнього вона працювала директором Вінницького профтехучилища номер 19. Очолила заклад 2001-го, відтоді була його незмінним керівником. Лариса Миколаївна – це людина з великої літери, людина великої душі, щира, у всьому принципова. Була наставником не тільки дітям, другом батькам, порадником, але й вчителем для всіх наших вчителів. Мудрим, терплячим, яка підказувала, вчила, наставляла. Коли вона прийшла в наш навчальний заклад, вона його взяла практично з нуля, і на сьогоднішній день це заклад, який знають не тільки в Україні, він входить в 100 кращих, а знають його за кордоном, тому що вона налажувала і міжнародні зв'язки. Прощання відбудеться завтра об 11:30 у фойє училища. Це було її останнє бажання. Поховають Ларису Ворону на міському кладовищі. На фінальні змагання «Кращий начальник караулу» 2019 до Вінниці з'їхались рятувальники зі всієї України. Конкурс тривав 3 дні. Учасники, зокрема, на швидкість одягали рятувальне спорядження, підіймались по штурмовій драбині на 4-й поверх навчальної вежі, в'язали подвійну рятувальну петлю. Хто став найкращим, знає Ірина Хохотра. У спорткомплексі обласних рятувальників стартує фінальний етап всеукраїнського конкурсу «Кращий начальник караулу». За першість змагаються 67 надзвичайників. 24-річний Олександр Харченко представляє Київ. Начальником караулу служить 2 роки. 2016-го переміг у номінації «Молодий начальник караулу України». Сьогодні, каже, теж хоче перемогти. Перший раз побачив пожежу, перший раз побачив, як працюють рятувальники. З'явилося якесь таке захоплення, з'їздив в Київ пожежну частину, де мені показали, розказали це все. Мені дуже сподобалось. Вінницю на змаганнях представляє старший начальник караулу 2-ї пожежно-рятувальної частини Микола Войцех. До цього першість здобував на обласному рівні. На всеукраїнському 2017-го був 2-м. Як я був маленьким, ну, працювали ця машина червона, яка їде, сирена. І не знаю, що саме. Ну, десь, якщо не помиляюся, з класу 4-го я мріяв про цю професію. У нас служба починається з 8-ї години ранку і закінчується 8-ї години ранку на наступний день. Начальники караулів завжди виїжджають на чолі свого підрозділу і керують оперативними діями на пожежі або під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Андрій Нагорний із Сум участь у змаганнях бере вперше. Каже, до цього переміг на обласному етапі, тепер виборює першість на всеукраїнському. Хочу працювати начальником караулу, набратись досвіду, а потім піти вже вище, штаб, керівництво. Впродовж 3 днів учасники проходили тести, на швидкість одягали захисний одяг і спорядження, виконували вправи з рятувальною мотузкою. Аби отримати додаткові бали, конкурсанти підіймалися штурмовою драбиною на 4-й поверх навчальної вежі. Сьогодні на фінальному етапі за допомогою висувної драбини підіймалися на 3-й поверх. Змагання проводять, аби вдосконалити професійні навички начальників караулів, говорить очільник відділу департаменту реагування надзвичайних ситуацій Віталій Гринько. Це вже 5-й рік поспіль проходить даний захід. В цей раз участь в конкурсі беруть 67 представників зі всіх регіонів України. 9 чоловік, які сьогодні, вчора і позавчора змагалися, втретє поспіль, 3-й рік підряд представляють свої області.
За результатами змагань у номінації «Кращий молодий начальник караулу» перше місце здобув лейтенант служби цивільного захисту Станіслав Поляков, Дніпропетровська область. Кращим начальником караулу Державної пожежно-рятувальної частини з охорони об'єктів став майор служби цивільного захисту Володимир Касянчук із Хмельниччини. У номінації «Кращий начальник караулу Державної пожежно-рятувальної частини з охорони населених пунктів» переміг лейтенант служби цивільного захисту Іван Тимінський, Івано-Франківська область. Переможці отримали грамоти та грошові премії. Ірина Хохотра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре і до зустрічі о 20:30.